Привіт, Україно! Після Криму – Одеса? А чи є на кордоні з Придністров'ям російські танки? Не мертві і не живі. Де шукати зниклих безвісти майданівців? Це абзац, і ми розпочинаємо. Сьогодні в програмі «Без надії сподівання» 150 необлікованих життів. Куди вивозили та де ховали активістів Майдану? Розслідування абзацу. Добро розміром у гектар. Чим готовий поділитись простий українець із кримськими вигнанцями? Нацбанк на пам'ять про загиблих випустив 100 тисяч медалей «Небесна сотня» на варті. Кожна номіналом 20 гривень. У сувенірному пакуванні на 10 дорожче. І це ще не все. У КМДА пообіцяли, що в столиці з'являться вулиці героїв «Небесної сотні». А мене зараз непокоїть доля тих, хто під час трагічних подій зник безвісті. Вже знайшли 59 документів. Але де ж самі люди? Міліція шукає, активісти шукають. І до них приєдналася наша небайдужа Катя Сенченко. Їй чи вдалося їй вийти на слід майданівців? Дивіться. Напевно, вдалося. Пропавшими без вісті до сих пор считаются около 150 активистов. Волонтеры организации «Поисковая инициатива» уже два месяца ежедневно, шаг за шагом, прочесывают дренажные системы, заброшенные здания, парки, кладбища и пригородные леса. В лісних масівах можна легко знайти. Це стрічка, да, жовто-блакитна. Була знайдена курточка красна, доволі нова. Рядом з курточкою лежала каска, теж нова. В курточці було два чека. Один чек, по-моєму, на 400 гривень на їду, да. І рядом був чек на 300 гривень на медикаменти. Тобто, як би, очевидно. Посадки лісної. Да, це було в лісної посадці. Тіло не знайшли. Тіла рядом нету. На этот раз едем в Бориспольский район. Именно здесь было найдено тело Юрия Вербицкого. И отсюда чудом выбрался избитый Игорь Луценко. Вполне возможно, что сюда привозили не одного майдановца, говорят местные жители. Прочесать этот сектор мы намерены тщательно. Ми звертаємо на увагу на саму таку характерну і акцентовану, скажімо, ознаки. Це, перш за все, символіка, якісь речі, можливо, із плямами крові. Останнє приготовлення. Знайомимося, слухаємо інструктаж, перевіряємо зв'язь. Ділимося на три групи. На цей раз в пошуках пропавших без вісті нам допоможуть собаки. Ну, вони знають, в принципі, що предстоїть. По-перше, тому що вони приїхали в ліс. Я не знаю, що в лісу вони починають шукати. Обучаємо їх, в принципі, шукати живих людей. Ну, сегодня мы просто решили как бы помочь. До того, как начнет темнеть, мы должны прочесать лес возле дорог. Напряжение дает о себе знать. Каждая находка вызывает подозрение. Видишь обычный целлофановый пакет, а воображение рисует страшные картинки. Я сейчас занимаю центральную позицию. То есть с этой стороны у меня 4 человека, с этой стороны у меня тоже 4 человека. Но не в зависимости от того, где находится участник группы, принцип поиска для всех один. Нужно думать как человек, который хочет спрятать тело. Это значительно поможет в поиске. Натыкаюсь на гору выброшенных новогодних елок. Хвойный аромат вряд ли бы мог замаскировать запах тела. Жуткие подробности уж простите. Но уже через минуту мои подозрения подтвердились. Здесь мы нашли... Да, Тимофей, можете выходить к дороге. Балаклава у нас довольно новая, боди-драй. И наколенники хоккейные. Ну, собственно, нашли балаклаву. Балаклава, судя по всему, выходим. Новая, неюзанная почти что. Следовательно, это уже какой-то аргумент. То есть, также у нас есть наколенники, но дело в том, что если посмотреть на вот этот вот наколенник, то видно, что он здесь лежал до зимы, потому что грунт тут был слеженный. Встревоженные находкой двигаемся дальше. И буквально через несколько минут новости с левого фланга. Подозрительная находка. Как вы считаете, что это значит? Ну, то есть склад боеприпасов понятно. Дело в том, что во многих районах могут играть стрейкболисты. Неужели тогда и балаклава страйкбольная? Но, как по мне, она новая, дорогая и для горных походов. Такие вещи не выбрасывают и вряд ли используют для игр. Улику забираем с собой и двигаемся дальше. Попутно знакомимся с фауной. У меня сейчас на моем теле минимум два клеща. Один здесь, один вот. Именно поэтому руководитель группы, собственно, говорил нам постоянно себя осматривать, о чем я забыла, и поплатилась. Хорошо хоть открытых участков тела нет. Но меня клещами не возьмешь. Продолжаем поиски. Ощущаю резкий неприятный запах. По коже уже мурашки. Оказалось, канализационная станция. Небольшой кирпичный домик. Ароматы далеко не парфюм. Идеальное место, чтобы спрятать тело. Единственное доступное место, откуда можно попасть внутрь.
этого небольшого здания, тут окошко. Там очень темно, поэтому просветить фонариком далеко не получается. Придется залезть внутрь и проверить, есть там что-то или нет, хотя бы улики. Пусто. Пусто! Меняем маршрут, ориентируемся по старым послевоенным картам. Только на них нанесены лесные дороги. Многие тропы давно заросли, это сбивает с толку. А странные песочные насыпи заставляют нас насторожиться. Ну вот куча земли, каждый человек может подумать, она по форме напоминает могилу, да? Можно положить человека 1,60 м спокойно. Именно на этот случай в каждой группе есть человек с лопатой. Но только мы начинаем копать, понимаем, снова ложная тревога. Очевидно, присыпали мусор, сгребли песка и набросили сюда. Уставшие от долгой дороги, постоянного напряжения и борьбы с клещами, мы таки добрались до конечного пункта. У остальных групп тоже не густо. Одни ребята нашли мобильный телефон. В нем есть царская сим-карта. Вот, верхней крышки нету. Будем смотреть. Вторые встретили только... Слышал одну живую солью и все. Еще один подозрительный участок зачищен. Все улики волонтеры готовы передать милиции. Если правоохранители, конечно, проявят интерес. А нам остается надеяться, что все пропавшие еще живы. И рано или поздно выйдут на связь. На кордоні з Україною зосереджено російську армію. Солдати озброєні до зубів, кажуть військові навчання. Ну, Україна теж вирішила повчитися і підняла в небо 100 винищувачів, 23 бомбардувальники, 39 штурмовиків. Подейкують, що Путін кинув оком на Одесу і наступатиме з боку Придністров'я. Що там на кордоні, вивчила уважна Іра Петькун. 28 танков, отряды пехотинцев, БТРы и 8 подводных лодок военного назначения. Такие слухи сейчас серьезно беспокоят жителей Одесской области, которая граничит с Приднестровьем. Приднестровье очень специфический сосед Украины. Еще в 90-х жители этой территории объявили, что выходят из состава своей страны Молдавии. С тех пор это непризнанная республика, а все мечты приднестровца сводятся к одному – оказаться в составе Великой России. Но тут на их пути оказались мы. В Приднестровье с Россией нет общей границы, и об этом быть и речи. Ну, хотелось бы. Хотелось бы, конечно. Хотелось бы лучше жить как в России. И как работу зарабатывать. Но пока Россия еще не обогатила приднестровцев, им приходится зарабатывать в Украине. Так делает Владимир Ильич, который живет в республике, но постоянно мотается через границу. Чем зарабатываете на жизнь? Чем я зарабатываю? Или это секрет? Нет, это не секрет. Я зарабатываю извозом. В карманах у него сразу три разные валюты. И гривны, и приднестровские рубли, и молдавские леи. Но оказывается, таких предприимчивых смельчаков, как Владимир Ильич, в Приднестровье немного. Дело в том, что российская пропаганда уже давно запустила тревожный слух о ситуации в Украине. Половина приднестровцев уверены, что наша страна – это что-то по типу Мордора из «Властелина колец». Люди там, как говорится, напуганы. Ехать в Украину, ехать, не ехать в Украину. Одни говорят, что вот у кого украинские паспорта, прямо забирают паспорта, забирают в пункте пропуска. И сразу же забирают в армию. Ну, люди сами себе еще фантазируют, сами себя накручивают. Такой страх приднестровцев, конечно же, на руку российским военным. Последние лет 10 они занимают позиции в непризнанной республике в качестве миротворцев. А теперь у них появился повод показать мышцы. Я решила узнать, что же там уже происходит по ту сторону границы. Откуда вы едете? С Тирасполя. С Тирасполя? Как там, скажите, спокойно, неспокойно? Как обычно, везде тихо, спокойно. Ничего подозрительного не видели? Даже не предвидится ничего. Абсолютно спокойно. Не обсуждались никак. Говорят про танки какие-то, мы ничего не видели. Ни танки, ни самолеты, ничего не видели. Дай бог, чтобы так было всегда. Правильно. Приехали. Счастливого пути вам. Пожалуйста. До свидания. Хотя ситуация пока что стабильная, среди местных уже ходят слухи о том, что в небе видели российские самолеты-разведчики. В связи с таким беспокойством жителей, наши пограничники, конечно же, усиливают охрану, ну и строят баррикады. Уже протягом 3 тижнів здійснюється посилена охорона державного кордону та посилений прикордонний контроль, аби не допустити в'їзду на територію України осіб, які можуть бути причетні до дестабілізації ситуації на території України. Тепер всі здешні пограничники вооружені огнестрільним оружием, но особую відповідальність за порядок на границі взяв на себе НІК. Він займається винюхиванням наркотиків
и оружие. Ему всего 6 лет, но на его счету уже целых 5 успешных операций. Прошел курс обучения. И теперь работает? Да. Что вы ему даете, когда он выполнил хорошо работу? Игрушкой, а протировочным предметом. Это для него такая главная радость? Да. А кушать? Ну, кушать он кушает, как положено. Меня всю жизнь интересовало, а правда ли, что таких пограничных собак, как Ник, подсаживают на наркотики, чтобы они лучше нюхали? Ник зависимый? Нет, не мешает к запаху. Радостная новость. Дай лапу. Боже, какая умница, какая ты умница. Молодец, служишь родине, да? Такой малыш и родине служит. И наши пограничники, и, конечно же, Ник обещают, что в случае чего будут держать оборону нашей границы до последнего. А я сейчас постараюсь им немного помочь, по-своему. Есть у меня один секретный способ. К сожалению, у нас пока что одним берегом моря стало меньше, поэтому на всякий случай, чтобы не повторилось то же самое еще и с этим, брошу сюда монетки, чтобы вернуть. И оно было нашим. Знайшов час хизуватися. А що? І що робиш? Ну, я в армію готуюсь. Вже, до речі, мобілізовано 10 тисяч чоловіків. Ай, для українських військовиків зібрали понад 60 мільйонів гривень. Наш небайдужий Женя Подашенко побував у військовій частині і знає дуже багато. Абзац під Дніпропетровськом. Вот это одна из военных частей под Днепропетровском. На этой неделе отсюда мне позвонил один из мобилизированных и сказал, что люди нуждаются в нашей помощи. Мобилизованные устроили там настоящий бунт и решили любой ценой провести нашу съемочную группу в палаточный городок. Они заявляют, служить родине в таких условиях просто невозможно. Мы уже подходим к военной части, где нас ждут люди. Здравствуйте, ребята. Здравствуйте. Покажете условия, в которых вы живете? Да, конечно, покажем. Пожалуйста. Идемте. Десяток палаток, разбросанных по периметру. Здесь уже 10 дней живут 640 человек со всей области. Мужики изначально были не против мобилизации, если бы с ними не поступили вот так. Загнали нас в военкомат, всех сразу на медкомиссию, никого не выпускали, даже у кого нет вещей. Со мной парень был, у него что было, вот это портмоне маленькое. Его посадили в автобус, на дверях стояли люди, не выпускали. Обманули с самого начала. То есть кому один день, кому 10, кому просто позвонили, ты приди, мы тебе кое-что расскажем. Загребли, поставили, и сейчас нас пытаются, вот те, которых они успели выдернуть, пытаются нами как-то манипулировать. Мобилизованные даже не прячут лиц, ведь им все равно каждый день угрожают. Сбежите домой, получите от 3 до 8 лет тюрьмы. Вот я, допустим, человек, который работает сам на себя, да, у меня трое детей. Угу. Трое детей. Нет меня, то есть нет кормильца, нечем кормить. Государство как таковое, ну, вот в этом плане ничего не дало обеспечения. Многих из нас уволили, угу. Просто уволили. Мы сейчас приедем домой. Даже за эти 10 дней. Да, за 10 дней. То есть нет, этот, ну, если ты неофициально как бы работаешь, все, многих уволили. Поэтому напряжение здесь было очень сильное. Условия, в которых провели 10 дней мобилизованные, хуже, чем на зоне. По ночам холодно, палатки у нас, как видите, порванные, дырявые. Подушки. Подушки. Вот такие, матрасы, такого смотри. Плана. Подымы матрас. Вот, смотрите. Все. Вот тут подымы. Где? Подрывай. Вот, смотрите, какой такой. Душ у нас на улице только. Слово ужасно, кормят тоже ужасно. То есть есть непонятно, куда деваются деньги, которые выделяются на армию. Воды питьевой, так сказать, нету. Воду не поставляют. Качаются скважины, вкус получается, ну, то же самое, что с речки пьешь. О медкомиссии в военкомате вообще не шла речь. Все 600 человек оказались богатырски здоровыми. На скорость здесь каждый день по 3 раза. Давление, температура, есть такие люди, что забирали без сознания. Комиссия такая, мы пришли, даже не раздевались. Здоров, следующий. В моем представлении цель мобилизации – это хоть чему-то научить новобранцев. Но за 10 дней сборов мужикам лишь один раз разрешили пострелять в тире. Все остальное время они предоставлены сами себе. С таким же успехом в мобилизации можно проходить дома, лежа на диване. Ну смысл вот с нас здесь собравшихся, что мы выстрелили по 15 патронов. Сразу упала у нас такая, ну все, у нас даже если будет за какая-то там угроза родине, у нас просто уже нет. Патриотизма нет. Нету, все. И это самые страшные слова, услышанные мной из уст людей, которые еще 10 дней назад были готовы защищать свою родину. И под этим готовы подписаться все 640 мобилизованных. Мне даже мать перекрестила, сказала, надо родину защищать, есть защищать.
За то, что тут увидел, 17 лет назад служил в дурдом был, а сейчас еще. Так чего нужно бояться больше, внешнего врага или бездумных действий внутри своей страны? Мы ни в коем разе не хотим выкурить патриотизм из сердец потенциальных защитников Родины. Абзац очень надеется, что после этого материала военное руководство страны снизойдет до вразумительных комментариев. Слухай, після таких сюжетів мені, чесно кажучи, в армію щось перехотілося. Ага. Може, це тимчасово? І, до речі, нам вдалося зв'язатися з Міністерством оборони, щоб запитати про ситуацію з дніпропетровськими мобілізованими. Але там відхрестилися від військової частини 3036. Сказали, вона підпорядковується, мовляв, внутрішнім військам. Клас. А на наш запит у Міністерстві внутрішніх справ зазначили, за мобілізацію відповідальне Міністерство оборони. Але разом з тим у МВС визнали, якщо мобілізованих доправили до їхньої частини, то вони ж і відповідають за умови новобранців. Дивна ситуація, ми триматимемо руку на пульсі і будемо розбиратися, тому що, ну, звісно, демотивує. Хтось хотів до армії, а тепер навряд чи. Аню, а як би ти хотіла зустріти старість? Дивно, що про це ти зараз вирішив поговорити. Я впевнена, що я би хотіла зустріти старість не самотньою. Я хотіла би мати будиночок біля моря, ну і мандрувати туди щоразу, коли мені захочеться туди приїздити. Да. Ну, всі ми насправді мріємо про світле майбутнє, але ніхто не застрахований від старості в будинку для літніх людей. Як цього уникнути, з'ясовував наш турбований американець Рікі. Я не мог би подумати, що я можу у домі престарілих свою життя закінчувати. Я смотрела, як горіли огоньки, я боялась, що я можу куди-небудь сюди попасти. Я вчила. А потім прийшлося ось так от. Ніхто не думає об цьому, молодець. Уверен, у вас, как и у этот старенький дедушка и бабушка, тоже никогда не возникает мысль, что вы тут когда-нибудь оказаться. Но, тем не менее, они здесь, и, к сожалению, не все по своей желании. У меня умерла дочка, а внук мою квартиру продал и выехал за город. Внучки трехкомнатная квартира, и чтобы взять меня на 2-3 дня, 3 месяца, і то вона сказала, я живу на четвертому етажі, ти не подужаєш ходити, як ти будеш у мене жити? Внук пішов і виписав мене з ЖЕКа в неізвісному направлінні. Мені якби хто трьохкомнатну квартиру дав, так я б і воду, і ноги мила б, і воду пила. Пішов на пенсію, і мене жена виписала. Виписала жена. Откуда? С квартиры. Захотела замуж, а я ей не разрешала. Вот. Я попал в больницу. И за это время она подала меня в суд, что я с ней не живу. Тут есть такие матери, что и дочки есть живые. И приезжают, и платят 5000 за нее, только чтобы она не жила с ними. Есть и пенсионер, с которой оказаться здесь по собственной желании. Год целый ждал я очереди, чтобы сюда попасть. И попал я. И я давно, уже 10 лет я уже здесь. Он у меня очень хороший сын. А если вместе, так мы всегда что-нибудь найдем, чтобы поругаться. Удивляться? А между прочим, американские и европейские старики мечтать о такой старости. Вот только не каждый европейский бабушка или дедушка по карман старость в спецучреждении. На западе Европы цены достигают до 3250 евро в манс. Для примера, месяц жизни в не самый крутой дом престарелых стоит 1200 евро. А это 18 тысяч гривен на минуточку. В Европе даже прогнозировать, что из-за такой цены европейский пенсионер скоро уехать стариться в Украину. Ведь в этот пансионат для старики цена, например, 4700 гривен. Да, по уровень ему далеко до американской и заграничной. Но если уж выбирать, стареть в полное одиночество, когда не с кем поговорить и никто вода не подать, или тут, я выбираю тут.
Конечно, в дом престарелых вы никогда не получите того внимания и любви, которые могли бы получить в большой семье с дети и внуки. У вас же подруги есть. Есть соседи, есть подруги. Разве это не решает вопрос того, что вы не с семьей? Даже много не решается. Мы так тут нужны, как жабий карман. Вот так поправить становится. Но такое учреждение просто необходим. Иначе где бы жить пенсионер, который остаться без детей и без дома? К тому же, даже когда вы уже старенький и жить в хоум для старичков, судьба тоже может преподнести для вас сюрприз. У нас дедушка новый. Угу. Сразу все заметили, да? Познакомились на улице. Да. На лавочке я сидела. Он не очень хорошо видит, я тоже не очень. А что вы подумали в тот момент, когда познакомились? А что я подумал? Я сказал, что эта женщина будет моя, и все. Мы уже, сколько, Юра, 11? Да. 11 месяцев. Скоро будет год. У вас будет совсем тепло. Да. Так что самый холодный период мы уже были вместе здесь. Эта парочка, оба слепых на один глаз, встретит любовь всей своей жизни именно в доме престарелых. И теперь бесконечно счастливый, что стареть именно здесь, со своей истинной половинкой. У меня и у него один глаз вообще не видит, и уже видеть не будет. Если говорят, что муж и жена – это одно целое, вам как раз на двоих все дано. Наверное, да. Сегодня я понять важную вещь. Не нужно ждать, когда вам стукнуть 50, а потом жаловаться на свою судьбу. Нужно воспитывать свой children так, чтобы они никогда даже не подумать утилизировать вас в подобные заведения. Обязательно развиваться и заниматься спортом, чтобы не превратиться в дряхлый немощный дедушка и думать о финансовой стороне своей старости уже сейчас. Ведь завтра, сегодня будет вчера. Каждое утро мы думать, вся наша жизнь впереди. Но вы даже не заметите, как она пролетит. И только от вас зависит, где вы встретите свою старость. Прекрасний стендап, але завершити враження посмішкою все одно не вдалося, бо матеріал дуже вразливий. І я щаслива, що ми з тобою зараз молоді, і ми ще з тобою можемо впливати на свою старість. А я ще хочу сказати, бабуня, я тебе дуже люблю. Не хвилюйся, з тобою все буде добре. Я думаю, що мене мої дві донечки не відправлять на пенсію доживати. Ну, треба їх виховувати, добре. Вчора було 40 днів після розстрілу активістів у центрі столиці. У Києві освятили зведену капличку Небесної Сотні. Люди прийшли з квітами та свічками. Жалобне віче присвятили загиблим і зниклим. Капличка маленька, новенька, дерев'яна, поруч палатка, а що це за будівля, я так впізнати і не можу. У Львові з'явилися красномовні плакати, пов'язані з загиблими революціянтами. Саме вони поділили місцевих на два табори. Один за, другий проти. І що ж там написано? Далі наша навчена Маша Глушко. Платиш за іспити? Фальсифікуєш довідки? Даєш або береш хабар? І з такими провокативними запитаннями з'явились білборди у Львові. І все б нічого, якби не ось цей підпис знизу. Ми загинули заради кращої України. Здогадатись неважко. Йдеться про Небесну Сотню. Білборди зі зверненнями від імені загиблих героїв розділили львів'ян на два фронти. Одних обурили, іншим сподобались. То є чоловіче життя. Воно просто безцінне. І тому навіть таке писати, я не знаю. Я вважаю, що ідея дуже хороша, оскільки люди мають бачити і розуміти, за що загинули наші українці. Помолитись на могилу до свого чоловіка пані Наталя приходить щодня. Його життя обірвалось 20 лютого під час кривавого протистояння на Майдані. Снайпер влучив у серце. Тепер Іван Бльок – один із героїв Небесної Сотні, а його троє дітей – напівсироти. Білборди зі зверненням від імені загиблих сім'я бачила, та ідея не сподобалась. Дружина каже, хоч і чоловік загинув за краще майбутнє для діток і України, та публічності навіть такої не захотів би. Ті люди, які загинули, ні один з них не хотів би афішуватися і тому подібне. І я вважаю, що не потрібно їхні добрі імена підпихати під кожен, як кажуть,
От, наприклад, які бікборди. Було пропозиції дуже багатьох макетів, та і була пропозиція згадувати Небесну Сотню, але ми, власне, виключно з питань толерації відмовилися, щоб зайвий раз не ворушити пам'ять. Ми не писали навмисно Небесна Сотня. Андрій, працівник міської ради і один із ініціаторів створення цих плакатів. Каже, ідею взяли із висловів самих же родичів загиблих. Ті часто говорили, що герої загинули за кращу Україну. А краще, на думку Андрія, починається з малого. Так, ці білборди викликали дискусію в місті, та, але будь-які речі серйозні, які ми хочемо змінювати, вони не будуть всіма погоджувати, стверджувати, так, це гарно. Так, всі говорять гарно, давайте змінюємо країну. Але конкретні речі, давайте починати з себе. Та психологи від таких білбордів не в захваті. Кажуть, надписи на них можуть негативно вплинути на емоційний стан людини. Почуття провини в звичайних людей точно може ініціюватися, тому що це таке спеціальне протиставлення. Ми хороші, а ти негідник. Або ми герої, а ти недостойний. А почуття провини може перелитися, що гірше? Ну, почуття провини може, як правило, бути причетним до депресивних переживань, до відчаю, до розпачу. А ось священники, навпаки, бачать у плакатах позитив. Кажуть, таке нагадування про мертвих може допомогти живим. Чим можна зараз людину зачепити, як не смертю? Людина вже така зачерствіла, людина не боїться, не знати, чого вона вже не боїться. Вона може все купити, все зробити, але ще одинокий такий меседж, як смерть, воно трошки людину зупиняє. Я вирішила перевірити, чи справді білборди впливають на людей. Та стоячи перед плакатом, якому йшлось про хабарництво, уявіть собі, усі опитані мене запевнили, що ніколи не брали і не давали хабарів. А скажіть, а вам за все життя доводилося або брати, або давати хабар? Ні. Ніколи? Ніколи. Ні, не доводилось. Не доводилось. Не доводилось. То може в Україні вже все прекрасно і ніхто не потребує такого в'їдливого апелювання до совісті? Чи то на камеру просто соромляться про хабарі та решту гріхів зізнаватися? Тому, знаєте, обурюють білборди чи подобаються, головне, щоб не залишали байдужими, адже краща Україна розпочинається із кожного з нас. Ну, а тим часом у сусідній Росії у Державну Раду сьогодні внесли законопроект про кримінальну відповідальність для громадян Росії, які приховують своє українське громадянство. За таке на 3 роки можуть посадити. Це виходить чужі серед своїх. Угу. Мешканці автономії, які до 19 квітня не матимуть кримської реєстрації, автоматично стануть іноземцями. Жили собі і тут бац, ані роботи, ані будинку. Де ж осісти родинам вірним Україні? Вихід знайшла наша вигадлива Надя Рогозіна. Подарую житло кримчанам. Такого листа я отримала днями. Автор жаліється, вже тиждень пропонує свій будинок переселенцям, а дармові квадратні метри нікому не потрібні. Може, там щось не так? Треба перевірити. Будинок-подарунок на Хмельниччині. Їхати до Яцьківськів із Кам'янця-Подільського приблизно 1 годину. Дорога начебто ґрунтова, але всю минулу добу йшов дощ, а тут, подивіться, ні калюжі, ні багнюки. І їхати, ну, саме задоволення. Ви тільки погляньте, краса яка! Навколо гори дух перехоплює. А ось і господар Анатолій Данилович одразу попереджає, його садиба не 5-зіркова вілла. Звісно, уход требується коло цієї хати. З першого погляду будинок і справді не вражає, але зауважте, в ньому вже 20 років ніхто не живе, тож стіни чекають на руку справжнього господаря. Як ви думаєте, так по-хорошому, щоб його відремонтувати, цей будинок, скільки треба грошей вкласти? Тут, щоб жити, $1000 хватить. Ви думаєте? Так. Да. Ви що думаєте, що тут так багато беруть? Навіть можу первично помочь інструментом. У будинку темно, бо вікна забиті ставнями. Втім, якщо придивитися, тут справді є все необхідне для життя. Це одна кімната. Тут колись було 2, але я її зробив 1. От плита, на якій можна готувати. То от. Сюди закладаються дрова, так? От дрова сюди закладаються, а то духовка. Йдемо на екскурсію подвір'ям. Слухайте, тут змія ніяка не вискочить. Ну, Боже мій, змії тут не водяться. Подивіться, який здоровенний погріб, він склепом зроблений. Якщо тримати живність якусь, будь ласка. Ага.
Один сарай, другий сарай. Наверху хранилище для сена чи для дров, для чого хочете. Анатолій Данилович розуміє, чому досі не знайшлося охочих на його садибу. Усіх лякає робота на селі. Але якщо знайдуться люди готові тут оселитися, він без вагань перепише на них не лише хатину, а й 80 соток лісу поруч. Ніхто ще не забрав на той світ нічого з собою. Угу. В будь-якому випадку воно лишиться. Та нехай лучше лишається людям. Ну, а якщо будиночок в оточенні гір вам не підходить, у мене є ще один варіант. Знайомтесь, це отець Ігор пропонує кримчанам цей будинок на Тернопільщині. Але й тут село. У нас багато є таких людей, які би могли запропонувати своє житло. Але інше питання, чи хтось зацікавиться і хтось хоче сюди йти. Подивіться в цей будинок і вкладати нічого не треба. Слухайте, ну тут такі навіть раритетні меблі. Так, це старовинні такі речі, бачите, скриня, канапа, лава, піч. Робоча? Так, робоча. Там ззаду можна було спати, як діти були молоді, малі, то можна було спати ззаду. Ой, точно. Оце тут такий мій казанок місце для гриття води. А, дивіться, що це? Навіть є телевізійна антена, так що це не таке вже й далеке село, як тут говорять. Все нормально, цивілізація є. В будинку є світло, вода з власної криниці і город. Це от знаходиться сарай, по-нашому це курник. Тут можна кури держати, гуси, качки. Город велика, ця земельна ділянка десь близько 60 соток. Я б і сама не проти тут пожити, втім знаю, є люди, яким житло потрібніше. Якщо ви мене зараз чуєте, не бійтеся і приїздіть. Подумаєш в селі, за те свіже повітря і можливість почати нове, а головне – мирне життя. Слухай, я згадав відразу прислів'я російською мовою «смілим рай і в шалаше». А я згадала його продовження. Якщо мілий аташе. Я про кохання. Серця шістьох відразу об'єдналися вихідними. Троє кримських морпіхів, які залишилися вірними Україні, побралися зі своїми нареченими в центральному столичному РАКСі. Ну, абзац теж долучився. Зворушлива історія від романтичної Тоні Ісай. Горька! Горька! І після цього хочеться сказати, і жили вони довго і щасливо, з мирним небом над головою. Цього весілля могло б ніколи і не бути. Місяць блокади зеленими чоловічками, штурм військової частини та передислокація на материк. Кримські події перекреслили мрії закоханих про весілля біля моря. Але кохання творить дива. Аня несподівано стала для наречених з Феодосії чарівною феєю. Дівчина поділилася історією у Фейсбуці і понеслося. Коли не приїхали з Криму, тихонько підемо, розпишемося. Мы как-то подумали, ну как это тихонечко. Кто чем мог, скинули за два дня фактически все, собрали все необходимое для хорошей запоминающейся яркой свадьбы. Я знайомлюсь з феодосійськими морпіхами і їхніми майбутніми дружинами біля центрального РАКСу. Завтра у них весілля. Абзац вирішив долучитись до організації. Вирушаємо за обручками. 3035. Спасибо. Поки дівчата обирали обручки, ми роззнайомились. А вони і справді декабристки. Поїхали за коханими. А хлопці ж не сполохливих. Гордість розпирає. Присяги не зреклися, Україну не зрадили. В морській піхоті є такий девіз «Вірен завжди». І так само є така, яка на англійському звучить «Семпер фіделіс». Дівчатки в морській піхотинці кажуть «Семпер фіделіс хім», тобто вона йому. Тепер весільні сукні. Я ледь стримую сльози. Усі наречені такі гарнюні. Ну, от це теж красиво. І от ще їх теж. Від розмаїття білосніжних сукенок у дівчат очі розбігаються. І вони губляться. Так як ваші парні, ваші женіхи будуть в красивій парадній формі, я думаю, к выбору платья надо вообще подойти к особой ответственностью, чтобы было примерно как Кейт Мідлтон с принцем. Дівчата, виходьте заміж за морських піхотинців і буде вам щастя. Я просто в шокі від происходящего всего. Тані передвесільна паніка, але то дрібнички, бо вона закохана. Ми з ним вместе уже полгода. Но я хочу сказать, что это самое прекрасное полгода в моей жизни. За эти полгода я ни разу не плакала из-за этого человека. Сльози були лише раз, коли штурмували феодосійську частину. Когда я не знала с 4 утра до 10 утра, я не знала, где он, что с ним, тогда я плакала.
ночь прошла без сна. Волнительно? Я бы не сказала. А почему тогда без сна? Знаю, ночью нервничала, сейчас спокойно, как двери. Манікюр, зачіска, мейкап. До такої уваги дівчата явно не звикли. Яке ж весілля без святкової фотосесії? Так як я водитель, автомеханик, мені більше машини подобались. Плаття подобались, кольця подобались, все подобалось. Організація подобалась. Ну, коли пригнали іменно чайки, я просто був в шокі. Краса і кохання точно врятує світ. І ця дивовижна історія – яскравий доказ. Слухай, так і хотілося кричати «Гірко, гірко», а можеш собі уявити тричі «Гірко». Ну, це дуже багато. Російський шоу-бізнес поділився на два табори. Які привілеї отримують зірки, що підтримали Путіна, чим ризикують музиканти з проукраїнською позицією? Ну, приміром, співачка, яка родом з Мукачевого, Лоліта Мілявська, розкритикувала свого земляка, який теж з Мукачева, Святослава Карчука. Згодом вона, правда, в нього перепросила, але наша зухвала Аня Оцька зателефонувала Лоліті і спитала, з чого б це? З чого б? Смотрите прямо сейчас, що побудило Лоліту звінитися перед Вакарчуком? Десятки мільйонів доларів. Почему Валерія уже не против гастролей украинцев в России? Вот человеческая проституция. Нужно правильно зомбировать массы. И как работается нашим артистам в условиях кризиса и скорби? Но в партию никакую, никогда я вступать не собираюсь. Что касается артистов и касается все, как один поддерживают Путина. Потому что все артисты пи***. Но Атар имеет в виду не только гомосексуалистов в шоу-бизнесе. Ведь Путина активно возлюбил и Тимати, и Бабкина, и даже Миша Галустян. Понять и простить. А как они ему поют? История про то, как Лепс получил иконку из его рук. История про то, как Лепс получил деньги на 25 клипов до конца жизни. Привилегии какие-то. Это отвратительно. Обсуждать власть, говорить о ней. Почему я должен говорить о ком-то плохо, тем более о власти, если я с ней согласен? Чем рискуют такие артисты, вот как Андрей Макаревич? Он рискует всем. Домом, загородом, статусом гастролера и так далее. Всем рискует. За примером далеко ходить не надо. Слава Вакарчук стал настоящей жертвой травли в России. Посмотрите, более 10 концертов «Океана Эльзы» отменили. Відміна може внести певний дискомфорт у фінансовий стан справ гурту, але я думаю, Славко десь всередині, мабуть, очікував подібної поведінки з боку російської влади. Но не от українки по паспорту Лоліти Мілявської. Певіця заявила, дескать, славі не гоже, а пирать Россию, зарабатывая при этом москальские деньги. Но после личного разговора с певцом Лоле пришлось извиняться. Правда ли, что вам позвонил Вакарчук и что у вас был такой серьезный разговор? Интеллигентнейший человек просто. Не наговорил мне кучу гадостей, знаете, чего-то очень корректно, спокойно. Я понимаю, что была не права, поэтому с радостью публиковала извинения. Но не только Лолита дала заднего. Валерия с Йоси Пригожиным тоже накануне ратовали о запрете гастролей украинцев в России, а теперь открещиваются. Возможно, причина в том, что... Российский шоу-бизнес из Украины вывозит каждого року десятки миллионов долларов. А что, Валерия с Иосифом Пригожиным не приезжали в Киев и не зарабатывали здесь деньги и не пытались здесь, скажем так, состричь, а теперь уже встали под знамя и под флаг. Вот, вы знаете, честно говоря, вот человеческая проституция – это то, чего я не приемлю вообще в своей жизни. Но Лера и Йося не сидят сложа руки. На повестке дня публичная травля Андрея Макаревича. Как будто школьник, 60 лет человеку, пишет пасквили всякие. Неудивительно, что радостные визги по поводу аннексии Крыма «Мы вместе!»
покоробили даже россиян. Обидно сейчас за Украину. Такое ощущение, что, знаете, когда вот человек вот упал, заболел, то у него проще вообще и в последнее отнять. А артисты страдают по обе стороны границы. Аня Седокова вышла на киевскую сцену после 2 месяцев молчания. Я просто не ожидала увидеть секс-символ в таком скромном наряде. А в глазах слезы. Ведь начинались поминальные дни по Небесной Сотне. Поединок. И мы непобедимы. Это же ведь правда? После расстрела Небесной Сотни Аня предупредила фолловеров. Я горжусь ими, и не дай бог прочту тут хоть одно обидное бредовое слово про терроризм или экстремистов. Не смейте, вы не имеете права. И ее имя тут же внесли в негласный черный список бандеровцев. И вот, доработав февральские концерты в Иркутске, Питере и Оренбурге, в марте Аня не получила ни одного приглашения выступить в России. Но все-таки нам хочется не позабыть о том, что было, и идти в светлое новое будущее. Ира Билык тоже надеется на лучшее. Юра Никитин, он говорит, что вы не думайте, что кризис только есть в Украине. Там нет корпоратива у артистов, но есть кризис и в России. Я знаю точно, что 2 месяца был хаос в России. И артисты все замерли в таком шоке, тихом, в ожидании. Сейчас немножко сдвинулось. Наконец, апреля у Иры намечено 3 концерта в Москве. А в грядущее воскресенье, в день ее рождения, выход нового альбома. Я хочу, чтобы он гремел везде. На вокзалах, в ресторанах. Я знаю, на рынках очень любят крутить мои песни. В политическую агитацию Ира больше ни ногой. Но в партию никакую, никогда я вступать не собираюсь. И моя партия любви. Любви самой настоящей и в жизни, и на сцене, и в постели. Это точно это я. Это все ко мне. Высказывать свою реальную политическую позицию для артистов теперь слишком разорительно. А зараз про те, чим здивували Україну і світ сьогодні. Трохи по опівночі депутати Греції, змордовані нескінченним робочим вечором, розходяться додому зі сварками та суперечками, але таки ухвалили новий пакет антикризових заходів. Відтепер зменшаться пенсії, зарплати вчителів та лікарів. Роботу втратять тисячі банківських працівників та власників невеликих фірм. Ліки продаватимуть у супермаркетах, аптеки закриють. За це допомога від МВФ. Сума серйозна – 10 мільярдів євро. 10-та. Крим. Вояки готують у плавання субмарину. Це Запоріжжя. Єдиний підводний човен в українському флоті. Раніше його екіпаж перейшов під Андріївський прапор. Утім, нині Росія з панського плеча повертає її Києву. Ніякого альтруїзму. Просто росіянам корабель здався горою брухту. Ось і попросили забрати, хоча б на буксирі. Субмарині вже 44 роки. Вона більше на ремонті, ніж у плаванні. Українці погодилися забрати єдиний підводний човен на буксирі. Щоб було де тренуватися, мабуть. 12-та година, Велика Британія. Сором'язливий бандит відсиджується в таємному місці. Його шукає поліція містечка Нолтон. Шукають і прискають з осміху. Чоловік уславився через дуже інтелігентний злочин. Зайшов в банк і передав касирці листа. Це пограбування. Там було написано: «Я збройний до зубів. Покладіть, будь ласка, мені в конверт 3000 фунтів». Спантеличена жінка розгубилася, тому хлопчина мовчки розвернувся і пішов геть. На її місці я б написав 3000 фунтів. На папірці і віддав би йому. У мене подібна ж історія. 2 година дня Харків. Служба безпеки Приватбанку пропонує 100 тисяч гривень за інформацію про зловмисників, які псують майно установи. Тільки уявіть, 24 випадки за 10 днів. Спочатку просто обмальовували стіни відділків, а вихідними спалили 3 банкомати. І, о, загадка! Вкрасти гроші навіть не намагалися. Фух! Завтра, Аня, до тебе повернеться твоя чарівна Іра Волкова. Так. Сьогодні в неї вихідний. Ну, не лише вихідний. Знаєш чому? А ти стомився, та? Ні, не дуже. У неї не лише вихідний, у неї ще й день народження. О. Давай привітаємо. Іринко, сподіваюся, ти нас дивишся. Вітаємо. З днем народження. Ура! Дякуємо усіх, що подивилися. І ще одне, якщо ви бажаєте знати, скільки Севастополь заробить у цьому сезоні влітку, то подивіться о 8-й «Ревізор» у Севастополі і одразу після нього «Страсті за ревізором». До зустрічі. Пока. Дякую.